нікого. Вітаю всіх на матчі Ліги КФЛ, дивізіон Прімеро і, відповідно, матч Ельдорадо КРБА Тім вже розпочався. Сьогодні адвокати в своїй класичній білій формі, ну а Ельдорадо в червоних кольорах, як, в принципі, і завжди. Сьогодні Ельдорадо продемонстрували просто фантастичний збір, аж 14 гравців сьогодні приїхало, ну, у КРБА Тім трошки інша історія. У КРБА Тім сьогодні всього-навсього 8 виконавців і 2 з них голкіпери, тому ситуація далеко не оптимальна для адвокатів. Ну, і відповідно, є Валерій Директоренко в основній обоймі, і, напевно, це одна з головних ударних сил команди у звітному протистоянні. Валерій Директоренко ще не так давно виступав в екстралізі України, здавалось би, а вже захищає кольори КРБА Тім. Ну і, відповідно, до нього буде особлива увага. Бачимо такий трансфер вже декілька років, як оформили адвокати, і цей трансфер дає свої результати. Ну, у Ельдорадо сьогодні також є трансфери, і точніше не трансфери, а збір, про котрий ми говорили, і приїхав після такої паузи Дмитро Медвідь. Давно ми його не бачили у складі. Медвідь, Якубець та Щериця. Ну і в цій компанії опинився Воловник. Ось такий зірковому тріо. Та, відповідно, Воловник під номером 3. Цікава, цікава четвірка від Андрія Науменка. Саме він, гадаю, керує діями команди. Діями команди Ельдорадо, граючий тренер. Ну і, як ми розуміємо, сьогодні переважно зараз Андрій Бузини рятує свій колектив. Власне, думаю, що Ельдорадо сьогодні буде постійно атакувати. Ну, а КРБА Тім шукати щастя в контратаках. Ну, шукати передачу Валерія Директоренка, шукати передачу Юрія Мостовенка. Ось ці виконавці, я думаю, сьогодні будуть на передових позиціях. Ну, і, можливо, також вийде на підсилення Тарас Самборський. Ну, поки що КРБА Тім обороняється і обороняється доволі непогано. Ну, я думаю, що нічия у матчі з Ельдорадо це буде успіхом, да, КРБА Тім, але знову-таки про цю нічию говорити ще зарано. Мостовенко вмикається через центр, через Директоренка ще ширше. Ну і адвокати зараз повинні взяти м'яч під контроль, спробувати трошки потримати м'яч, відчути гру, тому що зараз ще може вийти наступна четвірка Ельдорадо, де виступає Андрій Науменко, Сергій Романовський, і тоді вже дуже важко буде говорити про якісь комбінаційні дії, про якусь комбінаційну гру, тому ось, власне, зараз адвокатам потрібно максимальну увагу, концентрацію. Навіть Андрій Бузини пішов п'ятим польовим, ось так адвокати вирішили з перших хвилин зіграти п'ятого. Таке цікаве рішення, відверта авантюра, якщо будемо відверті. Ну, зараз тут Юрій Щериця прорвається до воріт суперника, без фолу його зупиняють, без порушення правил, лівим краєм, непогано. Юрій Мостовенко, але тут Щериця у відборі. Ну і у нас вже зміна. У нас зміна. Сергій Романовський, Ярослав Кутовий. Виходить також Богдан Марцон. Потрошки з'являється у нас виконавця основної обойми. Ну і, відповідно, зараз за боку розігрались адвокати. Тут немає фолу.
Немає порушення правил. Ну і у нас нагадає, що матч обслуговує Кравченко та Дудаєв, пара арбітрів. І Дудаєв у нас обслуговує матчі екстраліги України. Ось так, таких відповідальних та серйозних арбітрів назначили на лігу КФЛ на матч за участі команди Ельдорадо. Ярослав Кутовий через лівий край. Знову таки бачимо з дебютант Романовський, проти нього жорстко зіграно, але бачимо, що Сергій залишається на ногах. Залишається на ногах і, відповідно, продовжує атаку. Пробує з дальньої дистанції Сергій, ну, власне, один з найзірковіших гравців своєї команди. Сьогодні, я думаю, спробує оформити декілька з цих ударів. Ну і у нас ще є одна така цікава четвірка в Ельдорадо. У нас там Андрій Науменко та Ігор Киян разом з Омельченко готові з'явитися, готові вийти на паркет, але поки що вони залишаються в резерві і відповідно бережуть сили, аби вийти та показати зал найвищого рівня. Поки що у нас все найцікавіше відбувається саме на половині поля команди Карбатім. Ну, адвокати в атаці практично непомітні. Клименка ми не згадуємо. Клименко, нагадаю, це перший номер команди Ельдорадо, номер один, як в Динамо Київ Шовковський та Клименко Ельдорадо. Є ще у нас Рустам Рахметов в резерві. При необхідності може вийти та підсилити чи замінити Клименка, але поки що бачимо, що без змін у нас по голкіперам. Романовський через лівий край, через Ярослава Кутового. Ну і також нагадаємо, що в попередньому турі, в попередньому матчі Карбатім доволі несподівано поступилися Global Logic. І, в принципі, це була певна така сенсація. Айтішники перемогли, ну а юристи втратили бали і відповідно дали себе обігнати команді Олександра Севериненка в турнірній таблиці. Така цікава інформація, ну, тим не менш, можна сказати, що, власне, Ельдорадо ще цього сезону жодного разу не втрачав залікового балу. Постійно перемога за перемогою. І, власне, це філософія команди – всіх обігрувати, всіх вигравати. І, в принципі, кожного року ми спостерігаємо практично те саме. Зараз момент Богдан Марсон. Ах, красиво, як же круті зараз опомити цей м'яч Марсон. Але по факту бачимо, що м'яч міниться в руках у Андрія Бузенного. У нас вже готується зміна, готується нова четвірка. Хто там з'являється? Цікаво, Омельченко, Назаров. Ну, це так, це ключові гравці команди компанії «Ельдорадо». Ну і Сергій Романовський лівим краєм прокидав собі на хіт, але бачимо, що зупинила майстра Романовського у цьому епізоді. Проте м'яч залишається у Ельдорадо і, чесно кажучи, якщо і так розвиватимуться у нас події, то підписчики Андрія Науменка матимуть всі шанси, щоб ще в першій половині матчу зняти всі питання відносно переможця. Я нагадаю, що генеральний спонсор та партнер трансляції – компанія «Ельдорадо», мережа магазинів електроніки побутової техніки номер один в Україні. Адвокати на власній половині поля зараз намагаються вийти в атаку. Юрій Мостовенко ставить корпус. Мостовенко через Директоренка. Ну і знов-таки атака з глибини поля. Нагадаю, що в резерві всього два виконавця. І в нас вже зміна. З'являється Киян. Готується вийти Науменко. Ну ось така четвірка. Така цікава футзальна четвірка. Науменко, Киян, Назаров та Омельченко. Здається, цю четвірку десь бачив в іншій команді, не можу пригадати, які самі, але по факту ми бачимо, що провідні столичні футзалісти. З'являється Андрій Назаров, зараз м'яч не пробив своїм ударом, буде кутовий з правого флангу. Ельдорадо зараз випустив своїх джокерів, ну і відповідно зараз буде дуже непросто адвокатам протистояти цій зірковій компанії. Бачимо, що Ігор Киян ще навіть цей оновив захистку, тому буде вдвічі швидше бігати сьогодні. А Андрій Омельченко під ліву ногу відпрацьовує, пробує передачу. Омельченко такий прихований пас був, але бачимо, передача не пройшла. Хоча підбирання, знову таки, все підбирання за Ельдорадо. І очевидно, що у нас відбувалася ще зміна до нового адвокатів. Навіть вийшов Тарас Самбоцький. Відповідно, зміна по ходу матчу. Назаров під праву ногу. Назаров прокидає собі, можна просідати. Прострілює Назаров. Науменко на підборі, але Самбольський. Бачимо, як Тарас вдало вийшов на заміну і одразу допоміг своїй команді в обороні на власній половині поля.
Підсилення пройшло до Карбатім з лави запасних. Омельченко часом пробиває і бачимо, що атак дедалі більше. Атак практично дуже і дуже багато на ворота команди Карбатім. І такими темпами, як я і казав, власне, вже півтайму атакують підопічні Андрія Науменка. Ну а Клименко відпочиває на воротах, чесно кажучи, голкіпер Ельдорадо може підпочатися п'ятим польовим при необхідності, при великому бажанні. Ну і тоді вже що й казати, друзі. Ну, у нас, до речі, ситуація, не пригадую останній раз, коли Ельдорадо приїжджав такою заявкою, ще було 14 гравців. Дуже серйозно підготувалися до цього поєдинку і, відповідно, налаштовані продовжити, налаштовані завершити рік на переможній ноті, на ноті переможців. Омельченко не пробиває, Андрій, так як хотів би того. Ну і, в принципі, Карбатім, якщо зіграє на 0-0, якщо ще 30 хвилин буде отримати такий результат, то, в принципі, це буде гучний успіх. І я думаю, що тоді ми привітаємо Карбатів. Зараз удар Омельченка. Знову-таки удар з дальньої дистанції. Знову-таки у нас кутовий. Атакує, Ельдорадо атакує. У нас вже готується зміна. Готується нова четвірка. Там Андрій Науменко когось задумав випустити удар кияна. Ну, тут Бузини надійно. Бузини свій колектив зараз підстрахував. Валерій Дейторенко через Самбольського не обігрався. Дейторенко чекає підтримку і пробиває здалеку. Валерій нічого не вигадуючи, в принципі, є удар, треба бити. Так, власне, такої думки у нас Валерій Дейторенко. І зараз була можливість, але знову-таки доволі далеченько. Ну, у нас з'являється перша четвірка. Я зазначу, номінальна перша четвірка. Воловник, Щериця, Медвідь та Якубець. Стандартні виконавці виходять, ну і відповідно спробують якимось чином зараз знайти шлях до воріт Андрія Бузиного і пробити максимально якісно, щоб відкрити рахунок у звітному процесі. Спеціальний Медвідь, Бузинний, знову таки. Ну сьогодні у кого буде роботи багато, це Андрій Бузинний. Бачимо, що раз за разом рятує свою команду і переважно удари йдуть саме в те місце, де розташовується голкіпер Карбатім. Це говорить про те, що 13 номер Карбатім, саме такий на спині Андрія Бузино, обирає максимально вірну позицію. Головник демонструє техніку, але її бракує, чесно кажучи, в цьому епізоді. Та й взагалі-то, будемо відверті, це гравець далеко не основної обойми. Це гравець не першої четвірки. І, в принципі, ми знаємо, як експериментує Андрій Науменко, даючи шанс своїм гравцям з лави запасних пограти в компанії технічних виконавців, зіркових виконавців, ну такі якось і Юрій Щериця, такі якось Дмитро Медвідь. Звичайно, що це гарний досвід та гарна практика для того самого Якубця, для того самого головника. Відповідно, це дуже і дуже гарний досвід. Ну, а ми вкотре визначаємо Андрія Бузиного, який рятує свою команду і, відповідно, зараз діє максимально надійно на виході з воріт. Бузини вкидає вперед. Тарас Самборський. Його зірковий час міг бути. Тарас Самборський міг забити ворота Ельдорадо. Зараз якби трошки раніше зробив ривок і переборкав всю придачу за глибине поля від свого голкіпера, свого воротаря. Але по факту цього зробити не вдалося. Щериця через Медвідя. Ельдорадо в атаці. Ну і, чесно кажучи, Карбатім грає такий класичний італійський футбол від оборони, від захисту. І просто робить все можливе, щоб не пропустити. Задача номер один, задача на сьогоднішній матч у Карбатім – зіграти на 0-0. Зіграти в нічию і, в принципі, зупинити. Ну, дивіться, ну, ніхто не міг зупинити ще Ельдорадо. Навіть Будмонстер Аквілон не зміг зіграти в нічию. Зараз пішов Андрій Бузини в атаку. Карбатім в атаці. Бузини віддав цю передачу, пас не пройшов на підборі адвоката, і ні, все, треба повертатися, треба в оборону мчати назад Бузиному. Який класний рейс зі цим голкіпер до воріт суперника, але по факту бачимо, що Ельдорадо були готові до такого розвитку подій. І у нас вже 15-та хвилина йде, чесно кажучи, є шанс на нічию в першому таймі у Карбатім. Головне продовжити грати таким чином, а тут, що це, фол чи ні? Додає зараз, заспокоює у нас всіх.
Директоренка заспокоює, або ЗНО заспокоює. Ну, це арбітр екстраліга, друзі. Тут, власне, ним не посперечаєшся. У нас аут для адвокатів на власній половині поля. Бузини з лобини поля. Він виходить діагональ. Передача класний удар головою міг би бути. Охо-хо. А забив зараз КРБА Тім. І що це було, друзі? Що це було? Могли б зараз покарати суперника за море змарнованих моментів, змарнованих можливостей. У нас на каналі четвірка від Андрія Науменко. Романовський, Марсон, Кутовий. Це трійко зіркове. Марсон пробиває. Ні, тут до голу справа надійшла. Варій Директоренко сьогодні в обороні. В обороні грає, як, напевно, Федюк в команді «Ураган». Максимально надійно і максимально якісно. А тут ще не фол, це був. Це порушення правил, звичайно. І навіть при великому бажанні можна було зараз жовту картку дати за таку ось гру. Так доволі жорстко було зіграно проти майстра Романовського в цьому епізоді. Вдарили по ногах, ну, чесно кажучи, на рівному місці. Порушення правил. Ситуація по фолам 1-1, до речі. Ситуація рівна. Ну і 5 хвилин до завершення першого тайму матчу Ельдорадо КРБА Тім. Поки сильнішого ми визначити не можемо. Поки що у нас 0-0. І не скажу, що рівна гра, але рахунок рівний. КРБА Тім в атасі через центр. Ні, тут Романовський технічно. Зараз у відборі зіграє. У нас хвилинна перерва. Тайм-аут для КРБА Тім. Продовжується поєдинок. У нас менше 5 хвилин до завершення першого тайму. Ну і поки що 0-0. Поки що адвокати тримають удар. Тримають ворота. Директоренко пробиває. Валерій з дальньої дистанції. Ох, момент. Валерій Директоренко зараз і Клименко рятує свою команду. Перша номер Ельдорадо. Можливо, роботи має небагато, але зараз зіграв максимально надійно, максимально якісно. І на останньому рубежі зумів себе проявити просто блискуче. Но у нас КРБА Тім розігрує п'ятого польового. Для адвокатів немає авторитетів, тому зараз який момент небезпечний може бути. Тут пощастило, що без фолу все обійшлося. І Ярослав Кутовий так зіграв, чесно кажучи. Так, на межі фолу. Закидання на Юрія Маставенка. Ну, такий м'яч тут перелітає. 15-го номера команди КРБА Тім. Ну, друзі, ще момент по першому таймі. Тактика адвокатів, вона працює. Так, нічия, так, 0-0, але, знов-таки, хто з команд дивізіону Прімеро зіграв з Ельдорадо в нічию? Таких команд немає, всі поступалися, тому ось перший тайм 0-0. Це дуже-дуже позитивно. Ярослав Кутовий поклав суперника, а тут майстер Романовський відкриває рахунок. 1-0. Все ж таки, бачимо, трьох хвилин не вистачило адвокатів, щоб перший тайм зіграти в нічию. Романовський не пробачає такі помилки. Ну, Ярослав Кутовий все зробив для свого партнера по команді, поклав суперника, віддав передачу. 1-0. І будемо відверті, що цей гол назрівав ще зі стартових хвилин матчу, але ще вдалося його оформити на 17-й хвилині ігрового часу. Директоренко Валерій пробити не вдалося. Ну, зараз Марсон. Зараз Марсон зупинив Валерія Директоренка. Мав можливість 26-й номер команди КРБА Тім зробити рахунок рівним. Уже виходив на ударну позицію, на оперативний простір, ривався і, в принципі, якби пробив, то я думаю, що шансів у Клименка було не так би то й багато. Ну, а по факту бачимо, що до голу справу довести не вдалося. Омельченко через Андрія Науменка.
атакує. Ельдорадо атакує вже близько 18 хвилин і не залишає шансів своїми опонентів. Науменко, знов-таки Наумельченка. Підключають Назарова. Швидкісний це гравець. І техніка, і бачення поля, і екстраліга України за спиною у Андрія Назарова. Під право ногу підпрацьовує, пробиває. Дальній кут трошки не вистачило, аби зробити рахунок 2-0. І тут стійка стала називати цього голу. І там був навіть ще й мінімальний рикошет. Омельченко пробиває. Ну, ударів сьогодні просто море у команди Ельдорадо. І відповідно ситуація виглядає таким чином, що Кербатім сьогодні ризикує поступитися. Так, тому що рахунок 0-1. І, власне, адвокати нічого не роблять, аби виправити ситуацію, аби відігратися. Поодинокі моменти лідерів, ну, цього недостатньо. Цього вкрай мало, аби говорити про нічийний результат. Назаров через Андрія Науменка, через лівий край може спробувати зіграти, але вийшовши з Андрія Назарова, остання хвилина у нас під остання хвилина ігрового часу в першому таймі. Омельченко технічно, а тут навіть вирішив впасти. Андрій так заробив цей стандарт для своєї команди. Ну і відповідно для КРБА Тім зараз важливо не отримати другий гол, тому що потім вже про інтригу ми зможемо забути остаточно і безповоротно. Удар з дальньої дистанції, удар заблокований. Тут аут для Ельдорадо. Андрій Омельченко. Ну, знову врізається 17 номер Кербатім свого опонента. Андрій Назаров. Тут це його гра, це його техніка. Директоренко. Непогано. Немає продовження у Валерія і змушений так віддавати передачу вперед. Боротьбу. Тут такий необачний пас від представника Кербатім на власній половині поля. Назаров. Пролітає повз м'яч Андрій. І ще півхвилинки у команд, щоб спробувати забити другий гол. Стійка рятує після удару Андрія Науменка. Ну і відповідно, друзі, що? Думаю, що перший тайм Ельдорадо переможе точно за мінімального рахунку. Принаймні все до того йде. Тут фол. Тут порушення правил. Ну і ось так. Зараз на емоціях дещо його Мельченко. І тут зміна. Зміна у КРБА Тім. 15 секунд у нас залишається. 15 секунд у нас залишається до завершення. Ельдорадо виграє за мінімальну рахунку перший тайм. Власне, ми вітаємо підопічних Андрія Науменка з цим результатом, але сподіваємося, що адвокати після перерви увімкнуться в гру і покажуть трошки інший футзал, більше атакуючі манери і почнуть створювати моменти біля воріт Клименка. 3 секунди. Можливо, зараз є ще час на гол? Ні, все ж таки ні. Друзі, 1-0. Ельдорадо виграє у КРБА Тім в першому таймі. Відпочиваємо. Повертаємось. Другий тайм матчу Ельдорадо КРБА Тім. Ну і зараз після перерви адвокатам треба показати свою кращу гру. Треба спробувати забити гол у відповідь, оформити свій стандарт. Зараз змінився голкіпер у Ельдорадо, вийшов Рустам Рахметов. Ну і, в принципі, перший номер Ельдорадо пішов відпочивати, тому зараз і буде шанс у КРБА Тім, буде шанс забити. Ну і, відповідно, цієї нагоди треба скористатися, треба спробувати адвокатами, вибачаюся, зробити неймовірне, обіграти зірковий Ельдорадо, можливо, зараз, ну, трошки не встигли довести справу до удару, ну, і тут вже не можна обігруватися з Андрієм Бузиницем в епізоді, він почав цю атаку, і, відповідно, якби зіграв ще раз, то це вже був би вільний удар, ну, а так, що можна сказати, Ельдорадо, ми бачимо, що не відмовляється від своєї атакуючої гри, команда постійно в атаці, команда створює моменти, так не реалізовує, так не забиває, але це варто визначити. Андрія Бузинов з дальньої дистанції, Дмитро Якубець приклався, але знов-таки цей постріл виявився неточним. Ельдорадо міг і мав всі шанси, аби в першому таймі забити близько 5-6 м'ячів. Будемо відверті, але при цьому Андрій Бузини
зіграв максимально надійно, максимально якісно. Ну і голкіпер КРБ Тім, я думаю, що заслуговує на окрему відзнаку, на увагу, тому що він показав себе з дуже і дуже сильної сторони. І в рятових моментах, коли важко було це зробити, тут немає фолу, немає порушення правил, дозволяє грати арбітер. Нагадаю, у нас арбітер екстраліги. Зараз моменту, що стійка! Рятує Дорадо стійка. Я ж казав, що можна забивати. Може забити адвокат цей гол. І зараз пощастило підопічним Андрія Науменка, що м'яч пройшовся в стійку воріт. Ну, а у нас, роздачі, Рустам Рахмітов свого часу виступав за епіцентр КА «Авангард» і, власне, має досвід виступів на серйозному рівні. Валерій Директоренко в атаці. Лівим краєм Директоренко прокидається, її простілює, і що це? Гол! Ельдорадо пропускає, а Карбатім забиває в підкаті з передачі Валерія Директоренко. Важко не забити. Ну що, 1-1, це інтрига, це боротьба, і адвокати зараз оформлюють класний гол. 1-1, друзі, рівність. Я казав, що інтрига буде, і вона присутня. Ельдорадо зараз поплатилися за своє марнотратство, за те, що пропустили, точніше, не реалізували багато моментів. І зараз вже рахунок рівний. КРБ Тім доволі несподівано, але тим не менш оформлює свій гол, оформлює свій синодар. А зараз ледь не отримали гол красені свої ворота в цьому епізоді. Ну, бачимо, що такий багатообіцяючий другий тайм. І сподіваємося, що команди показують все, що можуть, і саме після перерви особливо застосуються саме команди адвокатів. Ярослав Кутовий через лівий край. Чи буде простріл, чи буде передача? Ну тут вирішив сам зіграти індивідуальні дії. Ну що, ми бачимо, ми стаємо свідками можливої інтригами, і друзі, тому що, власне, Ельдорадо до цього матчу, до цього поєдинку виключно перемагав. Зараз прогнозувати дуже важко. Я розумію, що, власне, підопічні Андрія Науменка будуть постійно атакувати, але при цьому як же зараз на контратаках КРБ Тім спіймали своїх опонентів, зіркового суперника, і по-іншому то й не скажеш. Власне, ну, така дуже і дуже цікава ситуація на другому таймі. Швидкий гол КРБ Тім, він нам дарує надію на інтригу, на цікавий перебіг подій. Романовський веде передачу, пас не проходить. Ну, в тому плані, якби ось Ельдорадо оформив 5-6 м'ячів, то все було б зрозуміло. А так, хочеться інтрига, хочеться, коли команди борються до останнього, до фінальної сирени. Так, це один з найяскравіших матчів. Звичайно, це поєдинок за участі команд Ельдорадо та Будмонстер Аквілон. А зараз контратака Директоренко. Через центр Валерій атакує. Немає в нього пропозиції, немає кому передачі віддати. Змушений так чекати підключення. І, власне, дочекався підключення з лівого флангу. Ну що, КРБ Тім після перерви дивує. Дивує, і ставимо плюс цій команді, тому що подобається гра. Зараз момент, Рахмітов рятує Ельдорадо. Ну, Кутовий. Знову такі стандарти. І цей стандарт міг принести успіх, принести бажаний результат. Тут передача на Романовського. Ні, Валерій Директоренко не дозволяє майстру Романовського наведатися до м'яча. І у нас тут за боковою. Це Ярослав Кутовий, знову Романовський. Може пробити Сергій з цієї дистанції, але ось таки бачимо, удар виявився не кращим чином. Такий удар низом не підготовлений. Я міг би поквапився Сергій Романовський в цьому епізоді з таким прийнятим рішенням. Ярослав Кутовий. Марсон, знову Кутовий. Романовський один в один. Чи піде обігрувати? Ні, тут не наважується він. Іти в обіг, ще Валерій Директоренко. Шить в флаку. Директоренко пробиває. Рахметов на місці. Рахметов зараз рятує свою команду. І бачимо, вже з'являється Андрій Науменко, щоб власним прикладом довести своїм підопічним, як треба грати в тій іншій ситуації. Андрій Науменко, граючий тренер команди Ельдорадо, і зараз його підопічні грають нічию, і нічия, я думаю, що явно не входить в плани команди Ельдорадо. Зараз момент, скидка, удар Науменка заблокований,
Тут без фолу. Директоренко. Класно зараз розбирається Валерій. В центральній зоні через Бузенного. Ну і Андрій підключає Юрія Мостовенко. Прокидає собі на хід, але теж занадто. Андрій Назаров пробуває. Не влучає площину Назаров. Ну, бачимо, поспішають. Представники Едерада квапляться, намагаються забити свій другий гол. А у нас там хвилинна перерва для КРБА Тім. Продовжується поєдинок. Зараз момент. Ох, зараз ледь не отримує свій другий гол. Едерадо Рахметов рятує свою команду. Ну, власне, якщо так продовжиться справа, то треба буде повертати Клименко. Удар, який класний, малий Директоренко. Ну, зараз КРБА Тім були максимально близькими до свого другого голу. Ельдорадо явно щось недооцінили своїх опонентів. Недооцінили в таймі другому, тому що в першій половині матчу таких моментів у КРБА Тім не було взагалі, а зараз удари, постріл, Директоренко дуже активний. Тому, власне, у нас інтрига в середині другої половини матчу. Андрій Назаров, 1-1, прокидає під правою ногу. Андрій Назаров, цей фінт читається дуже легко, дуже просто. Ну і, відповідно, вже треба так починати з початку. Ігор Киян лівим краєм, проти нього Самбольський. Тарас грамотно обирає позицію в обороні на власній половині поля. Вся команда КРБА Тім і Тарас Самбольський блокує цей постріл. Ну, а Ельдорадо не втомлюється атакувати. І я думаю, що при необхідності може навіть використати п'яту поверху. Загрався Андрій Назаров. Загрався відверто в цьому моменті. І зараз Самбольський. Класна передача в центр. КРБА Тім виходить в атаку, але пас не точний. Пас не пройшов. Ну і знов-таки чергова атака. Зараз простріл! Не замкнув його Киян. Ігор Киян зараз марнує цю можливість. І бачимо, що момент завершений. Момент не дограли. Тут Мостовенко, ну не встигає Юрій. Тут важко, багато сил витрачили гравці КРБА Тім. І зараз Юрій Мостовенко не зміг приборкати передачу. Цей пас з глибини поля, з власної половини поля. Від свого голкіпера. Киян під праву ногу пробиває. Ну, знову-таки прогнозовано доволі все. І бачимо, Андрій Бузенний дуже вдало сьогодні керує діями своєї команди. Голкіпер КРБА Тім, один з найпомітніших гравців нашого поєдинку. Класна комбінація, Мостовенко. Віддавав вперед, але бачимо, що тут трошки не порозумілося в атаці. Киян лівим краєм. Якубець прострілює. Ні, тут це контролює цілком і повністю у нас Андрій Бузенний. Питання боротьбу Рахметова перший. Перший Рустам на м'ячі. Тут спокійно підняв руки і м'яч пнувся в його руках. У нас вже екватор другого тайму матчу. Ельдорадо КРБА Тім. Дмитро Медвідь дає передачу на лісійку. Андрій Науменко. Ну що, буде удар чи ні? Є постріл Медведя, але цей удар проходиться над поперечним. Цей удар проходиться за високо в цьому епізоді. Ну і, власне, 10 хвилин треба протриматися адвокатам, щоб створити одну з головних сенсацій цього туру і спробувати зупинити непереможний Ельдорадо, команду, котра у всіх матчах виключно перемагає. Ахметов, Якубець. Атака починається з глибини поля. Медвідь лівим краєм. Шириться скидка в центр. Якубець не пішов. Не пішов Дмитро Якубець. Ну, молодий футболіст, але при цьому бачимо, що не встигає за думкою Юрія Щириці. А тут же Директоренко. Вмикається Валерій правим флангом. Є підтримка. Ну, заробляє для своєї команди.
А от з правого флангу для адвокатів, і у нас 31 хвилина вже йде. Чесно кажучи, поєдинок дуже і дуже цікавий, особливо враховуючи те, як розвиваються події після перерви в таймі другому. Тому що в першій половині визначали більш комфортну перевагу команди Ельдара Бузини. І з п'ятим пішли вже адвокати. Краєм-краєм через центр Декоренко, Бузини. Передача у боротьбу. Пробиває Андрій в падінні, але ще навіть міг би забити навіть гол Андрій Бузини. Ну і, чесно кажучи, подобається гра карбатів. Я не знаю, що команда була в перерві, але очевидно, що після відпочинку. Зараз це Самборський у відборі. Самборський забрав м'яч від Дмитра Медведя. Ось так, бачимо, Тарас Самборський. Не дає себе пройти колишньому гравцю команди «Хіт» і не дає себе обіграти. Ось так грає Тарас Самборський, друзі. Ну що, у нас тут стандарт для адвокатів. Валерій Директоренко виконує цей штрафний через Бузиного. І знову-таки з п'ятим польовим. Дуже впевнено, такою у нас Кербатім. Директоренко, пас на фланг. Непогано, боротьбу. Вже Медвідь прочитав цей задум. Воловник, ось у кого ми давно не згадували саме цього виконавця. Під третім номером виступає і... Чесно кажучи, після перерви розчинився на футбольному полі. У нас 1-1, у нас бойова нічия. І вперше в сезоні команда Ельдорадо ризикує не виграти. Рахметов грає надійно. Зараз бачимо, що вирішив так голосно зробити на виході, але при цьому навмисно випустив м'яч за межі поля. Якубець через Юрія Щирицю. Знову-таки Дмитро Медвідь в атаці Ельдорадо. Ну, тут Самборський, класно грає Тарас у відборі, класно зараз грає, і бачимо, не дає себе обіграти, не дає себе пройти. У нас один з головних адвокатів міста Києва, удар з дальньої дистанції, і тут вже у нас зміна, з'являється Юрій Мостовенко, де передача не саме на нього. Мостовенко залишає м'яч на партнера по команді, Директоренко, Воловник, нічого собі гра корпусом. Як же зараз корпусом зіграв третій номер Ельдорадо, друзі? Ну це варто відзначити. Передача Якубеся тут. Ще не картка, це жовта. Ще не гірчичник в цьому епізоді, тому що це не вперша така гра від 17 номера команди КРБА Тім. За межею фолу, за межею порушення правил. Ну, власне, Ярослав Кутовий, а лівим краєм Кутовий під ліву ногу підпрацьовує, пробиває. Тут Андрій Бузини надійно грає в цьому епізоді і вперед одразу вкидає. Там нікого, там бачимо, що передача не проходить. Ну і у нас вже Ярослав Кутовий через Богдана Марцина. 6 хвилин. Ігор Киян. Кутовий. Праворуч є Маестро Романовський. Тебе подача Сергій, автор одного голу в команді Ельдорадо. Романовський пробиває з лівої. Ну, може справа, може з лівої пробити Романовський. Для нього не принципово. Удалена нога і права, і ліва усього виконався. У нас Богдан Марцин простілює здалеку. Контрвипад Кербатім. Є передача Директоренко. Валерій. Чекає підтримку з глибини поля. Директоренко проривається, доводить суперника, але багато сил вже було витащено. Ну і відповідно момент завершено. Валерій Директоренко сьогодні грає практично без замін. Андрій Бузини тут надійно. Андрій Бузини максимально якісно. Знайшов Юрія Мостовенко. І знову, друзі, знову це фол від Сергія Романовського. Ну, Валерій Директоренко виконує колосальний об'єм роботи. Валерій Директоренко сьогодні один з кращих у своїй команді, так само, як і Андрій Бузини. Ну, а у нас то всього-навсього 5 хвилин. 5 хвилин – це багато чи замало, як співають сьогодні відомі пісні. Сказати важко, але для КРБА Тім це замало. Тарас Самборський, його Тарас Самборський! Самборський віч-навіч не забиває Тарас! А якби зараз забив Самборський, друзі, це був би 2-1. Ох, момент. Ох, зараз адвокати після перерви. Адвокати лише під'їхали на другий тайм, як розуміємо. В першому таймі за КРБА Тім грали дублери, а основна обойма вийшла після перерви. Це все жарти, але зараз не реалізовує супермомент Богдан Марцин. Суперепізод такий класний, ефектний вийшов удар в дальній кут. Ну, пощастило КРБА Тім відверто. Зараз що не отримали свого другого голу, ну і відповідно часу далі менше, часу вкрай мало. Ігор Киян лівим краєм через центр, є Ярослав Кутовий. Ельдорадо робить все можливе, щоб забити другий гол, щоб вийти уперед, щоб перемогти. Романовський, майстер пробиває. Ні,
не влучає. Площину тут рикошет. Ну що, друзі, КРБА Тім. Я не підтримую жодну з команд, але сьогодні КРБА Тім не заслуговує на поразку за таку відчайдушну гру, за таку віддану гру, яка демонструє Андрій Бузинний, Тарас Самбурський. Ну і відповідно всі адвокати сьогодні в обороні працюють максимально якісно, але Валерій Директоренко при цьому ще й встигає створювати моменти в атаці, при цьому ще встигає створювати нагоду для своїх партнерів по команді біля воріт суперника. Андрій Бузинний на Директоренко. Валерій набирає хід тут Романовський, і все ж таки ні. Все ж таки треба податися в оборону. Мчить назад Валерій Директоренко. Ну, сьогодні без замін практично грає 26 номер. Ну і такими темпами, я думаю, що можна повертатися до екстраліги України Валерій Директоренко, якщо він продовжує на такому ж серйозному рівні, такими швидкостями, котре він сьогодні в нас радує з вами. А тут навіть бігають адвокати. Просто надійно. Не потрібно нічого вигадувати, не потрібно нічого робити. Ярослав Кутовий через Марсена. Андрій Науменко ще ширше. Кутовий прострілює. І ні, все ж таки аут. Навіть Кутовий. Кутовий для Ярослава Кутового. Ось така цікава ситуація насталася. Але, тим не менш, м'яч залишається у Ельдорадо. І, друзі, всього-навсього 3 хвилини. 3 хвилини буквально до фінальної сирени. Кутовий піде передачу. Директоренко бездоганно. Директоренко в обороні. Друзі, ну що? Чи буде перша осічка в чемпіонаті? Сказати дуже важко, тому що вийшов Андрій Назаров. Під праву ногу Назаров пробуває. Бузинний. Браво, Андрій. Навіть вирішив забити свій гол у відповіді. Навіть вирішив пробити з дальньої дистанції. Ну, цей удар був дещо такий авантюрний. Ігор Киян через центр. Андрій Назаров. 2 хвилини. А тут що? Тут немає фолу, тут можна грати, арбітер дозволяє продовжувати поєдинок. Киян 1-1 проти нього Юрій Мостовенко. Знову таки Омельченко. Ельдорадо в атаки великими силами, всім складом, за виключенням Рахметова. Омельченко прострілює, буде аут. Аут з правого краю. Ну, поки що навіть з п'ятим польовим не поспішають у нас представники команди Ельдорадо. На ризик не йдуть. Назаров, правим флангом Назаров. Через Андрія Науменка ще ширше є тут Ігор Киян. Під праву ногу від, ну, передача в нікуди. Пас не пройшов в цьому епізоді. І момент завершено. Аут для багато сил витратили у нас сьогодні адвокати. Андрій Назаров. Ні, буде аут. Лише аут з лівого флангу. Бачимо Костянтина Рибалку дуже активно керує діями своєї команди, переживає разом зі своїм колективом, але сьогодні він не може прийняти участь у матчі, наприклад, каже, і в якості вболівальника, та, можливо, в якості того гравця, хто робить підказки з межі скромки поля. У нас, до речі, от останні 1.5 хвилини вже йдуть. Ігор Киян 1-1. Ігор Киян проти нього директорик пробиває. Ні, Валерій такі жарти не дозволяє себе робити і грає максимально надійно. Кутовий справа краю. Андрій Назаров. Часу вкрай мало. Назаров пробуває. І що це? Гол! Це гол команди Ельдорадо. Андрій Назаров оформлює цей м'яч. Андрій Назаров забиває цей гол. 2-1. Ельдорадо вже попереду. Ось так Андрій Назаров сказав своє слово. Ельдорадо забиває, але юристи. Ну як же хвилинки не вистачило? Буквально зовсім трошки не вистачило, щоб зупинити грізну команду, щоб зупинити колектив Андрія Науменка. Ну, буквально хвилини не вистачило, друзі, але є ще трошки часу. Ну і зараз Андрій Бузинний пішов з п'ятим. Адвокати вже пішли ва-банк, пішли на ризик. І зараз спробують забити рахунок 2-2, спробують вирівняти ситуацію на табло. Ну і будемо відверті, КРБА Тім при всій повазі до Ельдорадо, але ну на поразку сьогодні точно не заслуговували. Команда грала, ну, від оборони, оборонялася, трималася. Удар. Момент, до чого гол? Ні. Гол забиває Юрій Мостовенко. Забиває гол у нас Юрій Мостовенко. Андрій Бузинний. Зараз Юрій Мостовенко переправив м'яч у сітку. 2-2. У нас бойова нічия. КРБА Тім забиває. Ось так, друзі. Ось це юристи. Такі юристи країні потрібні. 2-2. І що? 30 секунд. Андрій Науменко. Є передача. Ні, пас не пішов. Науменко прорвається. Директоренко у підкоті. Ох, Валерій. Згадав свої виступи в екстралізі. Директоренко зараз максимально надійно. Удар. Щириця.
Андрій Бузиний. Півхвилини буквально до завершення матчу. 30 секунд. Драма неймовірна сьогодні у нас відбувається. Чесно кажучи, Кербатім забиває цей другий гол. І, чесно кажучи, інтрига. Інтрига просто фантастична. Щириця стріляє. Бузиний фіксує м'яч в руках. Андрій, ну і вперед, вперед, туди, якомога далі, Щириця. Надійно грає Щириця. Ну, я казав, що не потрібно змінювати Клименка, і, відповідно, мене ніхто не послухав в цьому епізоді. Ну, ось так, в атаці Ельдорадо. Якубес, передача на Андрія Науменка. 10 секунд, є пас, що, удар, Медвідь, ні. Це підкат і жовта картка. 5 секунд до завершення. 5 секунд у нас до завершення поєдинку. Жовта картка і хвилинна перерва для команди Ельдорадо. Тайм-аут для підопічних Андрія Науменка за 5 секунд до завершення нашого суперматчу дивізіону Прімеро Ельдорадо Кербатім. Повертаємося до матчу. 5 секунд стандарт для Ельдорадо. Стандарт на підступах до штрафної площі. І, власне, момент істини для команди Андрія Науменка. Юрій Мостовенко зараз стоїть в стінці. І зараз стандарт, котрий може вирішити долю звітного протистояння. Ігор Кіян. Пробиває Кіян. Ні. Надійно грає Андрій Бузини. 4 секунди. Часу вкрай мало. І що у нас тут? Ось так, бачимо, що рибалка ще сепалює з рави запасних. До речі, у нас сьогодні Роман Кенс ще є в заявці Кербатім, голкіпер, але ми його вже точно сьогодні не побачимо. Простріл, Щириці, Директоренко проривається з боями, що? Все, друзі, 2-2, Ельдорадо Кербатім, сильнішого вийти не змогли, неймовірний характер Кербатім, Ельдорадо сьогодні більше атакував, але рахунок рівний, для вас матч командував Олександр Лаврик, всього найкращого, побачимось на футзалі.